Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо вже на передостанній поєдинок у програмі звітного туру в дивізіоні «Сілвер» на «Стріт Футбол Челлендж Київ». Вінсет проти Майамі. Дві команди, які ще продовжують претендувати на потрапляння до топ-4 за підсумками першого етапу сезону. Нагадаю, що саме така мета в усіх команд срібного дивізіону, оскільки чотири найкращі команди за підсумками одного кола далі продовжують боротьбу за медалі та головний трофей. Тому наразі важливо потрапити до топ-4, а далі вже за системою плей-офф команди будуть визначати найсильніших. І Вінсет та Майамі якраз перебувають серед таких претендентів. Більш детально про ситуацію в турнірній таблиці, про ті результати, які вже були зафіксовані у цьому турі в дивізіоні «Сілвер», ми ще обов'язково поговоримо, оскільки ситуація дійсно дуже заплутана і для Вінсета, і для Майамі, і для інших претендентів на топ-4. Але спершу давайте про склади команд. Отже, Вінсет – номінальні господарі у червоно-чорній формі. Ворота захищає номер 41 Роман Хнипель. Польові гравці 14 Олександр Івахнюк. Номер 23 Богдан Богаєць. 16 Олександр Дубовий. 20 Павло Легкий. 22 капітан команди Євген Ляшкевич. Номер 10 Степан Онищук. 9 Ярослав Панов. 11 Петро Пашун. І номер 3 Артур Ярослав. Склад ФК «Майамі» – номінальні гості у рожево-чорній формі. Ворота захищає сьогодні номер 71 Олег Ольховський. Польові гравці 4-й Владислав Бобко, 7-й Ігор Глущенко, 33-й Євгеній Грищенко, 10-й капітан команди Олег Коломієць, 13-й Ярослав Кутовий і номер 77-й Кирило Терновий. До речі, сьогодні у складі «Майамі» немає одного з лідерів – Дениса Іродовського, який був вилучений в попередньому турі. Уже на 13-й хвилині у першому таймі Іродовський побачив перед собою червону картку в минулому матчі проти прямого. Тому, звісно, сьогоднішній поєдинок Денис пропускає через дискваліфікацію. Тому допомогти не зможе. Як і, до речі, Владислав Григоров, Сергій Макаренко, Андрій Огнистий – сьогодні вони теж опиняються поза заявкою, але у них ніяких дискваліфікацій немає. Зараз перехоплення. Легкий. Порушення правил з боку «Майамі». Перший фол для рожево-чорних. Ярослав Панов біля м'яча. Панов розігрує. Продовжується атака від червоно-чорних. Бобко. Отож, давайте зараз швиденько про ті результати, які вже були зафіксовані у цьому турі. Вчора, наприклад, Friends Team вдалося переграти Mustang Taxi з рахунком 4-2. Сьогодні ще два матчі були зіграні у дивізіоні «Сілвер». Зокрема, варто зауважити, що Соборна уже завершила свої виступи в рамках першого етапу сезону, свій 9-й матч.
сьогодні провела команда Олександра Кульші. І не без труднощів, але все ж таки розібралася зі Святошем з рахунком 6-3. Ну а ще більші труднощі неочікувано спіткали МФК «Прямий» у протистоянні з останньою командою дивізіону. Із козаками «Юнайтед» рахунок 4-3. Так, «Прямий» все-таки виграв той матч, набрав дуже важливі 3 очки. Але з іншого боку, а зараз забиває. Так, «Майамі» забиває, це робить. Цікаво, хто саме. Здається, Ярослав Кутовий. Плюс відкладений фол для Вінсета. Тож, рахунок у нашому матчі у будь-якому разі відкрито. Ярослав Кутовий зазначений у протоколі під номером 13, але сьогодні, схоже, він під 6 номером. Відразу другий фол. Так от, Ярослав Кутовий рахунок відкриває доволі швидко. Це стається на 6-й хвилині. За фолами фіксуємо. Наразі рахунок 2-1. Фолів більше у Вінсета. І зараз червоно-чорні намагаються якомога швидше відновити паритет. Так от, повертаючись до матчу «Прямого» та «Козаків Юнайтед», там «Козаки» горіли 0-2. Ще в першому таймі спромоглися відігратися 2-2. На початку другого тайму взагалі повели 3-2. І тільки завдяки успішному використанню 5-го польового «Прямому» все-таки вдалося вирвати потрібний результат. 4-3, перемога «Прямого». І яким чином виглядає турнірна таблиця після усіх матчів у цьому турі? Соборна, як ми вже говорили, точно не зможе покращити свій доробок. Сьогодні команда Олександра Кульші провела вже свій 9-й матч і має 17 очок. Поки що Соборна перебуває на першій позиції. Далі другу-третю сходинки ділять «Прямий» та «Френдс Тім». Ці команди здобули синхронні перемоги. «Френдс Тім» ще вчора, «Прямий» сьогодні. І у цих команд по 14 очок, але по 7 зіграних матчів. Тобто на 3 бали «Прямий» та «Френдс Тім» відстають від «Соборної», але при цьому мають ще 2 гри у запасі. Далі якраз на четвертій сходинці знаходиться «Майамі». У «Майамі» 12 очок і теж всього 7 зіграних матчів. А це означає, що за втраченими очками «Майамі», наприклад, навіть випереджає «Соборну», яка зараз іде першою. Зараз «Майамі» проводить свій 8-й передостанній матч в рамках першого етапу сезону. Якщо вдається виграти, «Майамі» підіймається вже на другу сходинку, має 15 очок і всього на 2 пункти поступається «Соборні». А далі слідом за «Майамі» знаходиться «Мустанг Таксі», теж 12 очок, але проблема «Мустанга» в тому, що вони зіграли вже 8 матчів. Так, помаранчево-зелені вчора в ключовому матчі поступилися прямому конкуренту «Френдс Тім», тому у «Мустанга» ще всього один матч залишається, і максимум, на який може розраховувати команда Богдана Хори, це 15 очок. Далі «Терекон». «Терекон» 6-й, має 11 балів після 7 зіграних матчів. Тобто максимум «Терекон» може набрати 17 очок, рівно стільки, як «Соборна». І на 7-й сходинці знаходиться «Вінсет». Наразі червоно-чорні на 7-й позиції, але при цьому шанси у них в теорії теж залишаються ще на топ-4. Вони сьогодні проводять свій 7-й матч і попереду ще 2 поєдинки залишатиметься у «Вінсета». Тому ось така дійсно дуже заплутана і інтригуюча ситуація в турнірній таблиці, в дивізіоні «Сілвер» дуже цікаво. І неймовірно непередбачувано у нас складається нинішній сезон у срібному дивізіоні, тому в останніх турах боротьба за місце у топ-4 очікується дуже запекла. І ось «Вінсет» та «Майамі» – два претенденти на таку путівку. Звісно, зараз у лобовому матчі багато чого з'ясовуватимуть. До речі, про «Майамі», так, ми згадали про те, що у минулому матчі проти «Прямого» був вилучений Іродовський. І сьогодні він відбуває дискваліфікацію. Загалом той поєдинок дійсно завершився, навіть не завершився, ще в першому таймі він подарував справжній скандал.
Про той скандал ми говорили, коли в минулому матчі за участю прямого згадували попередній матч, попередній тур, тому зайвий раз повторюватися не будемо. Так, прямий та Майамі тиждень тому розписали бойову нічию 2-2 із 6 жовтими картками, 2 вилученнями. Коротше кажучи, пристрасті у тому матчі горіли, дай Боже. Так, а що стосується Вінцета, то червоно-чорні у попередньому турі поступилися Френдс Тім, зазнали дуже болісної поразки з рахунком 1-7. І таким чином перервали серію із 3 вікторій поспіль. До речі, третє порушення правил з боку Вінцета. Зіграли команди уже 10,5 хвилин у першому таймі. 3-1 за фолами, за голами рахунок 0-1. Майамі поки що лідирує завдяки єдиному голу Ярослава Кутового. З м'ячем Ольховський на своїй половині поля. До речі, варто зауважити, що на полях Street Football Challenge Київ Вінцет та Майамі уже свого часу зустрічалися. Це було приблизно рік тому, під час осіннього сезону 2023 року. Тоді обидва колективи виступали ще в лізі бронз. Давайте після цієї атаки. Тут м'яч виходить за межі поля і буде відворіт виконувати Олег Ольховський. У тому сезоні Майамі в дебютній же кампанії завоював чемпіонський титул. Вінцет боровся за медалі, але у підсумку фінішував тільки 5-м. Зараз Глущенко пробиває і з другої спроби Хнипель все-таки фіксує м'яч у руках. Ну і зрештою, якщо пригадувати очне протистояння Вінцета та Майамі, то на початку жовтня минулого року Майамі вдалося перемогти з рахунком 6-3. До того ж, у нас іще один фол фіксується. Відкладене порушення правил, 4-й фол у Вінцета. Так, Майамі переміг у матчі понад річної давнини. Зараз Майамі теж лідирує, але я впевнений, що гравці Вінцета пам'ятають про ту поразку. На той момент Майамі розглядався як дебютант турніру, і ми ще не знали, наскільки потужною є ця команда. Команда, яка в першому ж своєму сезоні в дивізіоні бронз стала чемпіоном, ну а далі поступово продовжувала кувати свої медальні успіхи уже на вищому рівні. Ну і крім того, безумовно, пам'ятають представники Вінцета про те, що у турнірній таблиці вони на 3 бали поступаються. Майамі, тому їм сьогодні перемога необхідна кров із носа. До речі, хотілося б ще до наших уболівальників звернутися, які стежать за нашою онлайн-трансляцією. У нас 15 глядачів наживо. Поки що маємо 22 вподобайки, але давайте до 25 доб'ємо, тому хто ще не поставив лайк, обов'язково це зробіть, підтримайте своїх улюбленців. Ну а зараз Онищук забиває, 1-1. Степан Онищук відновлює паритет на 14-й хвилині. 24-10. Так, а результативну передачу віддає 24-й номер. І, якщо я не помиляюся, це Богдан Бугаєць. Бугаєць асистує, забиває Онищук і рахунок у нашому матчі стає рівним. 1-1. До речі, хотілося б ще привітати також нашу постійну уболівальницю Лена Ковган, фанатку Вінцета. Пише Лена: «Вінцет вамос, покажіть гарну гру, хлопці, рада, що Роман повернувся». Напевно, йдеться про голкіпера Романа Хнипеля. Так, і до речі, хто ще досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, і у нас уже така красива позначка – 5 тисяч підписників на YouTube-каналі Street Football Challenge Київ. Зовсім нещодавно ми перетнули цю позначку. Усім вам дякую за вашу активність, за вашу підтримку. І давайте разом стежити за баталіями нашого улюбленого турніру Street Football Challenge Київ. А крім того, нагадаю, що на другому полі у нас також триває ігровий день. Посилання на трансляцію з другого поля ви знайдете у коментарях під нашою онлайн-трансляцією.
Там на другому полі зустрічаються колективи челендж дивізіону «Білюкс» та «Правий берег». І станом на кінцівку першого тайму правобережні ведуть 2-0. Івахнюк намагається втекти від значно потужнішого Кирила Тернового. Це неначе боротьба з розряду Давид проти Голіафа. Чи був фол? Схоже, арбітри не зафіксували фолу з боку Кирила Тернового. Ну і зрештою пауза у нашому матчі. Тайм-аут за 4,5 хвилини до завершення першої половини. Отож, повертаємося до гри. Зараз дуже неприємний момент. По голові дісталося Івахнюку. Ненавмисно тут зіграв настільки агресивно Грищенко. Але, на щастя, все гаразд із Івахнюком. Зараз все-таки кутовий арбітри призначають на користь Майамі. Його вже розіграли рожево-чорні. Зараз простріл на дальню. Бобко пропускає м'яч. Для чого? Потрібно було намагатися хоча б п'ятою переправити у бік воріт. А схоже, очікував Бобко, що м'яч і так летить у площину. Бобко, удар у дальню дев'ятку і зовсім поруч зі стійкою пролітає м'яч, але там, здається, невже це був сейв Хнипеля? Так, сейв мав місце. Кутовий. Зараз падіння Бобка. Так, зараз Панов отримує жовту картку. Ну і крім того, це п'ятий фол. Так, п'ятий фол у Вінсета. І небезпечний стандарт на користь Майамі. У нас, до речі, пішла уже передостання хвилина у першому таймі. Бобко знову на дальню стійку. Так, зараз у заключні півтори хвилини доведеться Вінсету відіграти максимально обережно, аби не сфолити в шосте.
Незабаром у нас уже й остання хвилина чистого часу розпочнеться. Червоно-чорні розігрують панов. Зараз під пресингом опиняється Пашун. Але, вдається, він це тут зберегти м'яч. Зараз легкий веде боротьбу з Грищенком. А от на користь рожево-чорних. Ну і знову у нас пристрасті спалахують. Знову доводиться втручатися Станіславу Івановичу Боклашку. Нагадаю, поки що всього одну жовту показано. Зараз Ольховський до атаки підключається. Терновий. Терновий на куті прострілює. Перед собою Хнипель, але з добиванням Бобком. Бобка теж впорався Хнипель. Атака тим не менш триває. Майамі прагне повернути лідерство в рахунку. Менше 30 секунд залишається до завершення першої половини. Кутовий. Кутовий повертає на Бобка. Бобко і знову Хнипель на місці. Один із героїв першого тайму у складі Вінсета – Роман Хнипель. А зараз ще й контратака. Проходить удар Онищука. Удар повз ворота. 9 секунд залишається ще. Ну і це час фактично на одну повноцінну атаку. Вперед завантажує Ольховський. За межі поля переводить Легкий. Ну і зараз стандарт уже поблизу чужого штрафного на користь Майамі. 6 хвилин залишається. 6 секунд, даруйте, звісно ж. 6 секунд до завершення першої половини. Зараз удар у самісіньку дев'ятку. Пробивав Кутовий. На Кутовий переводить Хнипль. Черговий фантастичний сейв від голкіпера. Останні секунди. На цьому все. Ще одного корнера не буде, оскільки час уже вичерпано у першому таймі. Тож 1-1 бойова нічия. Ось такий підсумок стартової 20-ти хвилинки у протистоянні Вінсета та Майамі. Стартувала друга половина у протистоянні Вінсета та Майамі. І подивіться, як у нас розпочинається. Друга половина розпочинається із голу. Голу рожево-чорних, які повертають лідерство в рахунку. Швидко вони забили у першому таймі. На 6-й хвилині це зробив Ярослав Кутовий. А зараз забиває Олег Коломієць, капітан. Саме він класним більярдним ударом відзначається у попередній атаці.
І рахунок стає на 21-й хвилині 1-2. Так, Вінсету вдалося відігратися у першому таймі. На 14-й хвилині це зробив Степан Онищук. Але зараз знову в ролі наздоганяючих. Вінсет у попередньому турі поступився прямому конкуренту. Френдс Тім з рахунком 1-7. Ще одна поразка від того ж таки прямого конкурента суттєво знизить шанси червоно-чорних на потрапляння до топ-4. Тому зараз, звісно, не повинні здаватися номінальні господарі, але для початку ще потрібно якось відновити впевненість у власних силах, оскільки ми прекрасно розуміємо, наскільки психологічно складно пропускати настільки швидко на старті другого тайму. Уже на першій хвилині довелося Вінсету діставати м'яч із сітки власних воріт. До речі, у першому таймі ще одну жовту картку було показано, отримав її Ярослав Панов. І взагалі Вінсет догравав із 5 фолами. Але команді вдалося уникнути дабл-пенальті. Зараз ще один фол. І по перерві це перше порушення правил у пасиві Вінсета. Терновий зіграв на Грищенка. Легкий. Зараз момент, і Панов впритул розстрілює Ольховського. Ольховський рятує. В першому таймі ми, до речі, відзначали іншого голкіпера, Романа Хнипеля, в якого було дуже багато роботи, який вдосталь здійснив героїчних сейвів. Зараз фол. Так, гравці Вінсета знову заводяться. І потрібно все ж таки дещо вгамувати ці пристрасті. Другий фол, наскільки я розумію. Окей, ні. Все ж таки без фолу. До речі, браво на адресу Олега Ольховського за ось таку джентльменську гру. Він сам підслизнувся, там не було фолу, і він сам про це сказав. Тому браво. Браво Олегу Ольховському за фейерплей. Навіть попри такий важливий статус цього матчу, навіть попри те, що перевага Майамі складає всього один гол, але благородство все-таки... Благородство перемогло у цій ситуації, тому дякуємо Олегу Ольховському. І давайте далі стежити. Всього один фол все-таки зафіксовано у Вінсета. Так, у нас неабиякі пристрасті продовжують вирувати на полі. Рахунок 1-2. Так. Зараз знову у нас активні суперечки тривають, але, схоже, рішення не скасують арбітри. 2-2. Рахунок у нашому матчі знову рівний. Вінсет відігрується на
26-й хвилині. До чого там взагалі апелювали рожево-чорні, зараз спробуємо з'ясувати. До речі, Івахнюк, так, Івахнюк дуже красиво з м'ячем розвернувся, звільнився з-під опіки кількох суперників таким чином. І далі реалізував вихід віч-навіч. Івахнюк забиває свій гол. Так, Івахнюк забиває. Ну що ж, Вінсент вдруге відігрався. Знову червоно-чорні демонструють характер. Ну а нічия у цьому матчі може зіграти тільки на користь усім конкурентам. Без сумніву. А до речі, радий вітати у коментарях до нашої онлайн-трансляції і Дениса Іродовського, і Вадима Полякова. Так, Денис Іродовський сьогодні, як ми вже говорили, не в змозі допомогти своїй команді через дискваліфікацію, а в такому матчі він би точно пригодився. Без сумніву, один із лідерів Майамі. І не лише Майамі, за КМВ теж виступає Денис Іродовський дуже яскраво. До речі, у нас уже 25 лайків під цією онлайн-трансляцією. Я вам дякую, любі друзі. Давайте будемо рухатися до нашої наступної мети, до 30 вподобайок. А у цій ситуації Терновий постраждав. Фол там зафіксовано, наскільки я розумію. Тобто це третє порушення правил у пасиві Вінсента. Так, штрафний на користь Майамі. Давайте до 30 лайків. Дійсно, будемо рухатися за сьогодні під цією онлайн-трансляцією. І ще раз нагадую, хто ще досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Ну що ж, пробиває Бобко після скидки партнера, удар не точний. А паралельно з нашим поєдинком на другому полі відбувається матч челендж дивізіону, у якому, до речі, правобережні вже збільшили свою перевагу. Ми зазирали до другого поля в першому таймі, там рахунок був 2-0 на користь правого берега. Зараз 3-0. Правий берег веде проти Білюкс. Так, правий берег там попереду, а трансляцію з другого поля ви зможете знайти у закріпленому коментарі до нашої онлайн-трансляції. До речі, уже за кілька хвилин у нас розпочнеться наступний матч. Матч, який уже і закриватиме програму цього туру у дивізіоні «Сілвер». Саме тут, на першому полі, слідом за Вінсетом та Майамі, з'являться такі колективи, як «Френстім» та «Терекон». І, як на мене, це чи не найбільш топова афіша, центральна афіша у звітному турі. У срібному дивізіоні дуель ще двох претендентів на місце у топ-4. Тому не пропустіть відразу по завершенню цього матчу. Залишайтеся разом із нашою онлайн-трансляцією. І далі до вашої уваги «Френстім» проти «Терекона». «Френстім», до речі, зіграє уже другий матч за вихідні. Нагадаю, вчора «Френс» вдалося здобути надважливу перемогу над «Мустанг Таксі» з рахунком 4-2. Тим часом стає рахунок за «Фулами». Зараз удар! Удар неприємний. З-під захисника пробуває легкий. Але на місці Ольховський, легкий, знову на ударній позиції, з лівої пробиває. Удар неточний. Які ж емоції у нас продовжують вирувати на полі? З емоціями то зрозуміло, а чи буде виявлено переможець у цій парі? Все-таки нічия, повторюся, у цьому матчі зіграє тільки на користь численним конкурентам. Ну і, до речі, давайте ще також поговоримо про календар заключних матчів у першій частині сезону в дивізіоні «Сілвер». А
ким іще доведеться зіграти Вінсенту та Майамі? І, власне, у яких матчах буде вирішена доля цих команд саме у контексті потрапляння до топ-4, до фіналу чотирьох? Зараз знову. Так, зараз знову у нас суперечки. Знову доводиться вступати у гру рефері. Але там без фолу. Аут розіграли представники Майамі. Там, до речі, Хнипелю дісталося. І зараз потрібно все ж таки зупинити гру. Оскільки не перелипки Роману Хнипелю. Голкіперу Вінсента. Ну і поки у нас пауза, якраз зазирнемо до календаря. Отже, Вінсент. Вінсент ще повинен зіграти проти Прямого наступної суботи і проти Кітрума наступної неділі. Тобто за вихідні два матчі доведеться провести Вінсенту наступного вікенду. І саме в цих поєдинках, звісно ж, вирішуватиметься доля червоно-чорних. Щодо Майамі, у них попереду всього один поєдинок. Наступної неділі Майамі зіграє ще проти Терекона, проти ще одного конкурента. Ну і, власне, від цих результатів дійсно все залежатиме. Навіть у випадку нічиєї у цьому матчі попереду все найцікавіше. І для Майамі, і для Вінсента. Безперечно, як і для інших команд, претендентів на місце у топ-4 у дивізіоні Сілвер. Команди тим часом повернулися до гри. На щастя, все гаразд із Романом Хнипалем. Уже менше 9 хвилин залишається до завершення матчу. Ну і тим часом Майамі бере тайм-аут. Приблизно за 8 хвилин та 40 секунд до завершення другої половини. Чи все ж таки без тайм-ауту? У Вінсента три фоли. А такі вже робили такі? Я не знаю, в мене ж не було. Отже, команди повертаються на поле. Остання 10-хвилинка у цьому матчі вже триває. Поки що нічия 2-2. Ну і, до речі, Майамі – це один із найбільших спеціалістів по нічиїх. Зараз у нас кутовий опиняється на газоні. І, схоже, це четвертий фол у пасиві Вінсента. Вінсент знову дуже стрімко наближається до цієї критичної межі по фолах. Щодо Майамі, то дійсно, команда сьогодні може розписати уже четверту нічию. Це восьмий поєдинок у цьому сезоні. І рівно половина матчів можуть завершитися в нічию. Жодна інша команда у дивізіоні «Сілвер» не має аж стільки нічиїх. «Мустанг Таксі», наприклад, зовсім нещодавно. Даруйте, про «Майамі» ми, звісно ж, говоримо. «Майамі» з рахунком 2-2. З аналогічним результатом завершив минулий матч проти «Прямого». Крім того, Майамі з аналогічним результатом 2-2 зіграв із «Мустанг Таксі». І 3-3 Майамі розписав бойову нічию з «Кітрумом». Тому, насправді, це ще й не просто четверта нічия у сезоні для Майамі, це ще й третя нічия з рахунком 2-2 може бути, але давайте поки не будемо поспішати з висновками. Глущенко. Глущенко пробиває Хнипель. У цій ситуації зумів парирувати даний удар. Кутовий. Глущенко. Зараз Онищук фолить. Це, до речі, уже п'ятий фол. Це 5 фолів у Вінсента знову.
Глущенку там дісталося. 7 хвилин залишається. Так, знову Вінсет, який у першому таймі досягає цієї критичної позначки у 5 порушень правил. І знову доведеться заключні хвилини тайму провести максимально обережно та дисципліновано. У нас, до речі, уже понад 30 глядачів наприкінці цього матчу приєднуються до онлайн-трансляції. Хто ще не поставив лайк, нагадую, ставте свої вподобайки під нашою онлайн-трансляцією. Давайте подякуємо в будь-якому разі і Вінсету, і Майамі за такий бойовитий матч. Ну і, зокрема, будемо рухатися до позначки у 30 лайків. За сьогодні не вистачає нам зовсім небагато. Кутовий на фланці проти Онищука. Той ставить корпус. Хнипель зіграв на Панова. Панов. Так, Грищенко тут зачепив Панова. У Майамі, насправді, ситуація з фолами зовсім не критична. Це всього другий фол у Майамі. Так, а тепер уже Вінсет бере тайм-аут приблизно за 6 хвилин до завершення цієї зустрічі. Команди на поле повернулися, і штрафний виконуватиме Ярослав Панов. Отже, Панов пробиває. Удар неточний у підсумку. Отже, 5-2 за фолами, нагадаю, Вінсет на 5 фолах, а рахунок поки що 2-2. Майамі двічі вів у рахунку після швидких голів на початку кожного з таймів, але Вінсет уже двічі відігрувався. Але нічиєї сьогодні, певно, буде замало. І Вінсету, і Майамі. З огляду на перемоги конкурентів, у цьому турі вже Френдс Тім учора здобув перемогу. Соборна сьогодні перемогла, прямий переміг. Сьогодні Френдс Тім зіграє ще проти Терекона. Тому, з огляду на всі такі результати, перемога сьогодні теж була би дуже доречною Вінсету та Майамі. Але чи вдасться якийсь із команд все-таки схилити Шальке Терезів на свою користь? Зараз в атаці Вінсет. Пробиває пашу, но влучає у суперника. Терновий. Бобко. Знову Бобко. Кутовий. Кутовий назад повертає на Коломійця. Коломієць. Тут уже ризиковано, проти Пашуна він грає. Намагається обіграти суперника у власному штрафному. Але у підсумку вирішив капітан Майамі, що варто вибити м'яч за межі поля від гріха подалі. А перехоплення від Тернового. Терновий. Терновий пішов відразу на кількох суперників. Терновий зберігає м'яч, Коломієць. І зараз Хнипаль все-таки на кутовий переводить. Уже менше 4 хвилин залишається до завершення матчу. Рахунок і досі 2-2. Невже Майамі оформить четверту нічию у сезоні? І це може бути третя нічия саме з рахунком 2-2. Друга поспіль. А в атаці зараз Майамі.
Кутовий. Коломієць, удар. Хнипель. Хнипель спробував відразу зафіксувати м'яч, але не зумів цього зробити, тому все-таки кутовий буде на користь Майамі. Порушення правил проти Панова. Жовту картку, до речі, отримує Олег Коломієць. Це третій фол у Майамі. 5-3 за фолами. Ну а за жовтими картками у нас 1-1. Панов був попереджений у першому таймі. І зараз Коломієць. Зараз нікому замкнути дальню стійку. 2,5 хвилини ще до фінальної сирени. Бобко. Терновий. Тут не вдалося суперника обіграти Олександру Дубовому. Зараз момент у Бобка. Вихід віч-навіч. Хнипель. Вкотре рятує свою команду у сьогоднішньому поєдинку. Кутовий. Дубовий у відборі. І все-таки від гравця Вінсета. М'яч виходить за межі поля. Кутовий. Глущенко повертає на кутового. Уже менше 90 секунд залишається до завершення матчу. От цілком імовірно, якщо ми з вами ще побачимо хоча б один гол у цій парі, це буде гол переможний. Тим паче зараз Майамі заробляє 6-й фол. Не витримали нерви в Олександра Дубового. 6-й фол і 10-метровий удар. Так, дабл пенальті на користь Майамі. Ну і тут навіть не сперечаються представники Вінсета. Вони всі прекрасно розуміють. Це 10-метровий удар. І зараз, звісно, у Вінсета вся надія на Романа Хнипеля. Хто буде виконувати 10-метровий? Глущенко чи Терновий? Терновий м'яч встановлює. І, схоже, саме він буде пробивати 10-метровий. Отже, Терновий проти Хнипеля. Можливо, ключова дуель у нашому матчі. Рівно хвилина чистого часу залишається до завершення протистояння. Отже, розбігається Терновий. Удар! І Хнипель на місці! Хнипель рятує свою команду. Майамі намагається швиденько повернути м'яч собі під контроль. Але зробити це їм не вдається. ...46 секунд до завершення матчу. Майамі не вдалося реалізувати 10-метровий. 2-2 у нашому матчі залишається. Кутовий Бобко скидає на кутового, той наздоганяє м'яч у межах поля. Він проти двох суперників, можливо, і провокує їх на ще один фол, аби отримати змогу пробити ще один 10-метровий. Але Вінсет діє уважно та сконцентровано. Зараз Терновий пробиває, заробляє кутовий. 21 секунда. Кутовий. Кутовий залишає на Бобка. Заблоковано удар Бобка. Хнипель! Хнипель! Якої помилки припускається. Хнипель не ловить м'яч і замість контратаки Вінсет ще отримує кутовий на останніх секундах. 9 секунд. І навіть якщо вдасться відбитися, свої атаки, вочевидь, червоно-чорні вже більше не проведуть. Хоча зараз Терновий пробиває повз ворота. Після розіграшу кутового і ще є кілька секунд. І Вахнюк помиляється, і Вахнюк, але далі виправляє свою помилку. Останні секунди. Все. До удару довести справу не вдалося представникам Вінсета. І фіксуємо ще одну нічию для Майамі.
Як ми вже говорили, Майамі стає рекордсменом у дивізіоні «Сілвер» за кількістю нічиїх, четверта нічия у 8 матчах цього сезону. Друга нічия поспіль з рахунком 2-2. Загалом третя нічия у сезоні з аналогічним результатом. 2-2. Ось такі підсумки протистояння Вінсента та Майамі. Ну а щодо турнірної таблиці, то Майамі набирає 13 очок після 8 поєдинків. Такий результат у колективу. На четвертій сходинці Майамі поки що залишається. Попереду ще один матч до завершення першого етапу сезону. Ну а стосовно Вінсета, то червоно-чорні не перемагають вдруге поспіль. І тепер їхні шанси на потрапляння до топ-4 стають куди меншими. 10 очок після 7 зіграних поєдинків. І попереду у Вінсета ще всього 2 матчі наступного вікенду. Далі.